40 тисяч гривень. Для пересічного українця ось це зарплата за цілий рік, а для чиновника – середній розмір разового хабара. Згідно зі звітом міжнародної організації Transparency International, середній розмір хабара в Україні у 2015 році становив близько 40 тисяч гривень. Тоді як 2014-го ця сума була меншою – 30 тисяч. Щоправда, аналізували лише ті хабарі, про які стало відомо громадськості та прокуратурі. Примітно, що з усіх чиновників, яких засудили за отримання чи вимагання хабара, у в'язниці опинилися лише п'ята частина. Решта отримали або умовний термін, або повинні були сплатити штраф у середньому близько 20 тисяч гривень. А от 9% засуджених чиновників таки виправдали, і вони повернулися до виконання своїх обов'язків. Старенькі автобуси та розбиті маршрутки перевірять на справність. В Україні розпочалися інспекції пасажирських та вантажних перевезень. Державна служба України з безпеки на транспорті взялася перевіряти, хто і на чому перевозить українців. Передусім проінспектують технічний стан маршруток та автобусів, а також проведуть профілактичні роботи з водіями. Торік через мораторій на проведення перевірок ситуація на автошляхах значно погіршилася, констатують в Укртрансбезпеці. Саме через те, що машини вчасно не проходили технічний огляд, кількість ДТП на дорогах росла. До нинішніх перевірок долучиться і Національна поліція. Вона допомагатиме шукати порушників на дорогах і таким чином попереджатиме можливі аварії. Ось ця картина за моєю спиною отримала міжнародне визнання. Цей мурал на Київському будинку потрапив до десятки найкращих арт-об'єктів світу. Один зі столичних муралів потрапив у топ-10 найпопулярніших вуличних арт-об'єктів за березень цього року. Картина символізує мир та показує життя як величезний лабіринт рішень. А намалював його художник із Росії. Нині у столиці вже кілька десятків муралів, які прикрашають як центр міста, так і спальні райони. В основному їхні автори – імениті художники, які вже здобули світове визнання. Вартість створення однієї такої картини – від 1,5 до 3 тисяч доларів. Зазвичай таке мистецтво фінансується за рахунок різних фондів та благодійних організацій.